Шановні колеги, запрошуємо вас відвідати перший міжнародний конгрес для виробників та переробників цукрового буряку Sugar World 2017, який пройде 28 лютого у місті Києві. Під час даної події ми ознайомимо вас не тільки з тим, що відбувається в Україні та світі на даний момент, та покажемо перспективи розвитку цукрового сегменту надалі. Особливу увагу ми плануємо приділити питанню виробництва біопалива в Україні на цукрових заводах та перспективам даного сегменту. Наша команда експертів ознайомить вас з останніми тенденціями в системах живлення та захисту посівів буряків. Адже підвищення ефективності – це запорука солодкого майбутнього України. До зустрічі на конгресі!